Колона з 30 автівок під українськими прапорами. Так в останню путь проводжали військовослужбовця Георгія Липського. Машини рухалися від Одеси до селища Босковига, місця, де він зростав. Біля будинку зібралися родичі, бойові побратими, друзі та знайомі. Люди вишукувалися у живий коридор. Артур прийшов проститися зі своїм другом. Згадує, як грали разом у футбол. Він був більшим, завжди ми щось жалілися на нього, тому що футбол там вдарилися. Але він завжди приходив до нас пограти, ми збиралися всією компанією. Він міг позвати також своїх друзів. Але найголовніше, що якщо була якась проблема, він міг допомогти з тими ж тваринами, до нього можна було завжди звернутися. Та й просто можна було вийти, поспілкуватися. Він міг дуже багато розказати про життя та про себе. Він був дуже мудрим. Священнослужитель відспівав молебен. Люди запалили свічки, не стримували сліз. Процесія вирушила на кладовище. Вздовж узбіччя на одному коліні стояли із прапорами. Георгій загинув 29 серпня на Херсонщині в результаті артилерійського обстрілу, розповів представник 126-ї бригади територіальної оборони, у складі якої був хлопець Микола Павленко. Це був бій, і в якому, на жаль, Георгій він загинув. І тим не менш, завдяки Георгію, його товариші, його побратими змогли виконати бойове завдання. Тобто і ті завдання, які ставилися, вони їх виконали. Не дивлячись на те, що Георгій він прийшов до Збройних сил солдатом, але він добре, він гарно ніс свою службу, він був зразковим військовослужбовцем і йому було присвоєно звання молодшого сержанта. Біля могили родичі, близькі та друзі востаннє попрощалися із загиблим, пролунали постріли у повітря. На знак пошани військові передали батькам синьо-жовтий прапор. Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Георгій. А ці кадри зроблені 10 серпня. На них Георгій Липський гладить собаку на прізвисько Гільзочка. Він врятував її на передовій. Яна Тітаренко, колега Георгія по зоозахисту, розповіла, що у 2020 році вона створила разом організацію «Закон природи». Після початку повномасштабної війни Георгій пішов захищати країну. Не забував і рятувати тварин. За кілька днів до смерті знайшов цуценятку, назвали Химера. Тепер на згадку про Георгія зооволонтери шукають її дім. Він, незважаючи на те, що він знаходився завжди на самому передку і був там, де максимально небезпечно, він міг рятувати собак, котів, птахів. Якщо це були дикі тварини, ми передавали їх в зоопарки, в Миколаївській, в Одеській. Якщо це були цуценята або кошенята, він знаходив можливість передати їх мені в Одесу. І зараз в мене на піклуванні є цуценя, якого звуть Хімера. Я забрала його вчора з Миколаєва. Це цуценя, якого вони врятували, вже будучи на позиціях під Херсоном. Окупант прийшов на нашу землю. І для того, щоб спасти всіх животних в країні, треба мати цю країну. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.